ж, як і обіцяли вам, сьогодні розпочнемо вивчення вірменської мови. Вікторія, я знаю, що обрала слово цього тижня в понеділок ти. Угу. Ти у нас керуєш цією рубрикою. Дійсно. Розкажи нам, будь ласка, не кажучи, що це за слово, з невеличкими підказками, чим ти керувалася, коли його обирала? Гарним настроєм, нашим позитивом. Тобто, таке яскраве, позитивне, налаштовуюче на вже гарну погоду слово. Ось що так. Ж, ми хочемо презентувати вам слово, слово вірменського походження «арев». Що означає саме це слово? Ми запитали напередодні у наших підписувачів у Фейсбуці. Усі наші підписувачі вірмени сказали, що це дуже легко, дуже просто, але ось, наприклад, наша режисерка Катерина Жульна сказала, що це їй нагадує щось повітряне, наче зефірка, «арев». «Арев». Зефірка така. Така фантазія добра в нашої Так, Катерини. Гарна фантазія у нашого режисера. Ой, зараз ми можемо бачити, як воно пишеться. Можете записувати, друзі, але якщо вірменської розкладки у вас в телефоні чи у комп'ютері немає, ми хочемо сказати, що транскрипція – це слово пишеться «арев». Ви можете також переглянути транскрипцію у наших соціальних мережах у Фейсбуці, у нашій спільноті. Тож, можете шукати у словничках, можете шукати в інтернет-словничках онлайн, можете надавати якісь свої пропозиції, але найголовніше, що телефонуйте до нашої студії, ми чекаємо на ваші пропозиції, на ваші відгадки. І для тих, хто першим гадає, що означає з вірменської мови «арев», отримують подаруночок від нового дня. Тож телефонуйте 47 74 72, код міста Миколаєва 0512. Ми чекаємо саме на ваші дзвіночки. І вже відкриваємо інтригу. Віка, що ж означає слово «арев»? Підожди, я хочу сказати, що ви всі писали дуже багато різних варіантів у Фейсбуці, але ніхто так і не вгадав. Тож ми з Іною все-таки вам скажемо, але подарунка не дамо. Тому що вгадуйте слова. Це означає сонечко, сонечко ясне, тепленьке сонечко. Що ж, наша Вікторія дуже чекає на справжнє яскраве весняне «арев». Арев. Арев. Ти знаєш, мені нагадує рев тигра, арев. Так по-вірменськи яскраво, мужньо. Сонце. Сонечко. Ось так, бажаємо сонечка і у ваші віконечка, дорогі наші телеглядачі. Бажаємо, щоб погода у вашому домі завжди була ясною, позитивною, щоб настрій ваш тільки покращувався. І якщо сьогодні впродовж нашого ранкового ефіру ви хоча б один раз посміхнулися, то наша робота з Вікою була не дарма. Так, що ми ж, вам світили як сонечки. Ми дякуємо вам, дорогі наші телеглядачі, що сьогодні прокидалися разом із нами.